Війна стала великим викликом для багатьох українських родин. Зруйновані домівки, відстань у тисячі кілометрів, знищені всі плани на майбутнє. Все це – жорстокі реалії сьогодення, які неабияк травмують нашу психіку. Та найбільше наслідки травматичних подій позначаються на дитячій поведінці. Щоб допомогти найменшим чернігівцям якнайшвидше відновити звичний ритм життя, Управління культури та туризму Чернігівської міської ради запустило два проєкти – «Вуса» та «Вуха». Їхня мета – надати психологічну підтримку діткам, які постраждали під час блокади міста. Це такий типу книжковий клуб, де не просто читають книжки, а по мотивам тих книжок намагаємося щось з дітьми робити. Тобто їм потрібна сьогодні максимальна увага, їм потрібна адаптація. Діти мають відчувати себе в повній безпеці. І от через отакі ініціативи ми можемо хоча б невеличкій кількості дітей, але тим не менше забезпечити ті найщасливіші хвилини їхнього життя. І ми бачимо, що їм це подобається. Вони до нас приходять. Ініціативу підтримує не лише місцева влада, а й вся Україна. Дуже цінно для нас, то на нашу ініціативу з того, що ми формуємо бібліотеку для наших вухастих, відгукнулася низка людей з усієї України. Ми отримуємо книжки від письменників, які працюють на дитячу аудиторію, ті, які працюють з підлітковою аудиторією. Буквально вчора з видавництво «Наша ідея з Дніпра» ми отримали 23 книжки. Сьогодні в ухасті читали та готували млинці за прочитаним рецептом. І хоча дівчатка не дуже хотіли ділитись своїми враженнями на камеру, втім, на задоволених обличчях під час поїдання млинців усе читалося і без слів. Особливістю цих проєктів є те, що психологічну допомогу можуть отримати не лише діти. З батьками ми працюємо в проєкті, який називається «Вуса». А в «Вусах» у нас цільова аудиторія – діти 7-14 років, і вони збираються тричі на тиждень. Момент необхідний – побороти депривацію. Да? Коли ми були позбавлені комунікації, коли нам було темно, нам було сиро, некомфортно в підвалах і не було активності. Тому наші «Вуса» вони реалізують разом або під супроводом психолога пані Яни, і вона паралельно працює і з дітьми, і з батьками. В середу ми ініціюємо зустрічі не лише уже з підлітками нашими, а й з батьками в сквері Богдана Хмельницького. Ми запропонували батькам, які приводять своїх дітей, підготувати ряд питань, які найбільше їх тривожать в комунікації, можливо, в поведінці дитини. Як вчасно помітити, що дитина в собі переживає, але зовні не показує. Тобто тут відігравати велику роль відіграють батьки. Діти – майбутнє нашої країни. Задля того, аби це майбутнє було усміхненим, працюють організатори. Посмішка дитини навесні 22-го року – це найбільша подяка, яку ти можеш отримати в принципі.